Сьогодні ми у Львові вже побували у прокурора. Сьогодні ми у Львові поспілкувалися, зібралися усі голови депутатських фракцій. Ми вже поспілкувалися з ними з метою захисту ринку привокзальної у Львові. Сьогодні ми у Львові вже провели пікетування і провели так само вже у Львові круглий стіл. От. І такий досить графік жорсткий, але я розумію, що ми мусимо встигнути досить багато за ті 5 днів, за які ми, власне, відірвалися від своїх справ. Сьогодні до вас приїхали представники дуже багатьох областей. Сьогодні приїхав до вас Ігор Запруцький, це є спілка підприємців Луганська. До вас приїхали фермери, голова асоціації фермерів з Кіровоградщини Олексій Цокалов, так, і його колега, так само фермер Василь Хміленко. Віктор Хміленко приїхали з Кіровоградщини. До вас приїхали сьогодні Лідія Кривенко, це є представник спілки Ніка з Запоріжжя, бунтівного. Я вважаю, що взагалі зараз є два бунтівні регіони в Україні. Це от Запоріжжя і це Львів. Вони от з'єдналися, то тут має бути вийти така дуже хороша суміш. До вас приїхав Олександр Супрунюк, тут стоїть цей представник громадського об'єднання «Край», Хмельницька і Рівненська область. До вас приїхав Едуард Курванський, це Київ. Так? До вас приїхали так само представники Рима Білоцерківська, я навіть так природно тут між вами собі філа. Рима Білоцерківська представляє взагалі Сєвєродонецьк. От, правовий захист. Людина, яка вже, так би мовити, під судом дуже багато років. За що під судом? За те, що чинила фізичний спротив крану, який мав поставити перед вікнами будинку величезний магазин. І люди фактично не мали можливості навіть нормально через ті вікна хоч щось побачити. Так? От, і нас відбувається автопробіг. Ми його називаємо «Автомайдан 2012», і в нас гасло дуже просте – «Зроби Україну сам». Ми всі на сьогоднішній день зрозуміли, що якщо ми щось і можемо зробити в цій державі, а в нас відбуваються дуже, скажімо, важкі процеси, я думаю, кожен відчуває це на своїй шкірі, то ми нічого не змінимо. Якщо кожен з нас буде брати участь в цьому процесі, і кожен з нас не отримує конкретних інструментів, конкретних механізмів, якими він може користуватися, щоб це змінити. Таким механізмом, дякуючи Роману Олексевичу, я думаю, ви знаєте, вже є територіальна громада. І я, щоб дуже довго не говорити, вже пропонував, ну насамперед, я пропонував висловитися представникам інших міст. Давайте попробуємо так по географії, я одразу дам слово Ігору Запруцькому з Луганська, щоб він зміг до вас звернути. Добрый день. Хочу, во-первых, передать вам привет из нашего восточного шахтерского региона. Сразу хотелось бы сказать, что ни Восток, ни Запад не имеют никаких принципиальных различий. У нас у всех с вами одни и те же проблемы. Нам хочется учить своих детей, нам хочется лечиться в нормальных условиях, в нормальных больницах. Нам хочется, чтобы мы свободно трудились на своей земле, чтобы нас защищал закон, конституция, чтобы в стране был порядок. Поэтому, наверное, чувство собственного достоинства нас и заставляет подниматься, бросать дома все дела и ехать в Украине, общаться с такого рода людьми, как мы, потому что мы ощущаем поддержку в ваших глазах, мы видим, что мы занимаемся богоугодным делом. Никто, кроме нас, тех людей, которые живут на этой земле, нашу жизнь не улучшит. Все эти депутаты, политические партии, а сейчас перед выборами к вам сюда будут ездить, ходоков очень много, обещать покращение жизни уже завтра и улучшение жизни. А на самом деле мы 70 лет жили, а потом 20 лет жили. Народ отдельно, а представители власти отдельно. То есть те люди, которых мы наняли на работу за свои деньги, за свои налоги, дали им должности, дали им белые большие дома, они никогда ничего не производили, они только лишь, как сказал один из руководителей партии Леонов, кровосиси, да, они пили кровь нашу. Мы должны были работать, не поднимая головы, и за это не получить никаких социальных гарантий.
ни пенсий, ни медицины, ни бесплатного обучения. Мы сами как бы в своем соку варились. И все время задавали себе один и тот же вопрос. Почему такая ситуация? Ну почему? Люди работают на земле, отдают здоровье, жизнь. Это их родина, это их земля, Богом данная земля, на которой они родились. И почему люди не могут жить хорошо? Почему у них воруют? Почему прокурор, милиционер и судья, получая зарплату в 2, 3 тысячи, 5 тысяч гривен, позволяют себе строить виллы, покупать машины по 100 тысяч долларов? Мы где-то подсознательно понимали, что нас где-то дуют, нас где-то обманывают. А что с этим делать? Как добиться правды, мы не знали. А оказалось все намного проще. Мы просто не интересовались этим. Не интересовались, каким образом обустроено государство. Оказывается, территориальная громада, слово, эти два слова, какое они имеют огромное значение. Вот в нашей, в вашем доме никто не приходит из политиков и не приносит в ваш холодильник хлеб, мясо, колбасу, не кормит ваших детей, не помогает вашим стареньким больным родителям. Вы это делаете сами. Это ваш маленький домик, дом, квартира. Так точно ваш район, село, район, город, страна. Нам никто ничего не приносит, от нас только берут. Так вот, территориальная громада, у нее есть возможность на той территории, где вы проживаете, контролировать все процессы, связанные с делегированием полномочий этой власти. Этому же прокурору, милиционеру и судье. Если вы создается территориальная громада, и у вас есть юридическое, а дальше расскажет Римма Николаевна, юридическое обоснование, база, есть паспорт ваш, то вы на основании этой юридической базы можете выбрать себе того милиционера, который не будет вашим детям в карман подбрасывать наркотики, которого вы знаете, которого вам не назначат с Киева смотреть за вашей территорией, смотрящего, а тому, кому вы доверяете, чтобы не было потом, как Запорожец стрелял своего участкового, потому что он издевался над деревней, издевался над селянами. У вас есть механизм, территориальная громада, это есть хозяин. Все. Остальные все вопросы юридические, это уже вытекает из того, что есть хозяин этой земли. Вы решите, нужно эту землю отдавать в аренду или не нужно. Нужно этот детский сад отдать бизнесмену или не нужно. То есть вы этот вопрос решаете, а не представитель сельсовета, администрации или какой-то заезжий там, хозяин из области или из Киева. Вот когда мы возьмем на себя эту ответственность и будем отвечать не только за свой холодильник, да, но и за громаду, то появятся и деньги в совете, и вы будете их контролировать, и ни одна копейка с вашего общего котла не уйдет без вашего ведома. Ну, я как бы так сумбурно, но в двух словах рассказал, что, для чего мы поехали, едем по Украине, что мы хотим донести. Мы хотим, чтобы у нас чувство, собственно, достоинства появилось. Мы украинцы, мы ничем не хуже всех тех, которые нас окружают и живут прекрасно. Пенсионер может за одну пенсию позволить себе поехать в другую страну, полететь на самолете, там месяц полечиться и вернуться обратно. Кто из вас может на пенсию поехать полечиться, если один билет на самолет стоит 300-400 евро? Поэтому все в наших руках. У нас родючая земля, у нас есть шикарные люди, которые умеют работать на этой земле. Вот. Только им не дают, их постоянно бьют по рукам, чтобы забрать землю и нас же на нашей земле сделать жебраками. Понимаете? Ну, как бы вот. Это то, о чем думают предприниматели, мильные простые, ассамблея малого и среднего бизнеса. Мы с политиками не имеем никакого отношения. Политика – это мы, народ. Политика, власть – это мы. Мы перед ними уже бисерами дать не хотим. Не нужно, не стоит. Иначе нашим детям вообще не останется ни земли, ничего. Ну вот такая наша миссия. Спасибо. Я хочу представити ще одного представника Сєвєродонецька, це Рео Церківська, правозахисник. Вона більш детальніше з юридичної точки зору пояснить, для чого громади і яка їхня в юридичному сенсі позиція щодо висування депутатів і так далі, більше зараз почуєте від юриста. Добрий вечір, по-перше.
що мені так приємно, що ви закинули і зібрались тут. Ви знаєте, для мене якби несподіванка те, що ми приїхали саме в село, тому що якось ми більше налаштовувалися на те, що в містах це потрібно робити. Да? А ви молодці, що тим цікавитесь, тому що мені от хочеться вам розказати те головне, що нам дають у ці територіальні громади і взагалі відчуття того власника своєї території. І тому я зараз сиджу так, формулюю в голові в себе, що вам сказати, щоб ви зрозуміли, для чого саме вам це потрібно. Так? Тому що в місті там є якісь заводи, так, якими володіють члени територіальних громад, які є містянами. Так? Що дає воно вам? Тому що якби земля, вона у вас і так розпайована ваша. Так? Є у вас паї, якими ви володієте. Може, у вас немає тут промислових якісь об'єктів, які би могли бути передані в територіальні громади. Але ви знаєте, у нас є такий приклад на Хортиці, а це Запорізька область, звідкіля у нас Лідочка. Ви ще цього не відчули, але коли, не дай Господь, приймуть отой закон про продаж землі, а навіть коли вони не приймуть, то повірте мені, бо я з Луганської області, з міста Сєвєродонецька, який ви всі знаєте, да? Оті хлопчики, вони доберуться, спочатку добрались до Хортиці, хотіли позабирати паї у тих людей, за яких я буду вам розказувати, а потім дійдуть там і далі, їм все потрібно, ви це вже знаєте. Не гірше за мене. Тому на Хортиці 6 років тому вони говорять, що ми відчули, що починається рейдерство, починають захоплювати оті землі, які розпайовані, які наші. Ми їх просто розуміємо, що приїжджають хлопчики на джіпах з Донецької області і починають відбирати оті куски землі. Ви бачили, і, до речі, в Київській області так само все це було. І, каже, ми судорожно почали шукати механізм, як же захистити. До кожного прийшли в хату, людина боїться, і захиститись дуже важко. І вони знайшли той механізм, який вам пан Роман розказував, територіальні громади, який прописаний в Конституції, до речі. Тобто той інструмент у нас є в Конституції, але ми ним не користувались ніколи. І вони створили територіальну громаду сільську, передали туди свої паї без права продажу. Тобто внесли в територіальну громаду свої паї без права продажу. Поставили по всій території шлагбауми і перестали пускати тих хлопчиків на джіпах, які приїжджали. Тобто ви можете це зробити, можете не зробити, але ви будете знати, що це можна зробити, коли вони до вас на джипах приїдуть. Тому оцей механізм, вони створили цю територіальну громаду 6 років тому, створили казацтво і почали охоронятися, це нікого не пускали. Створили свою сільську раду, а та, яка була до того обрана, вона просто за місяць померла, бо там вже не було коштів, кошти залишаються саме в територіальній громаді. Так от, це якраз той механізм, який вас може захистити, якщо вам потрібно буде, якщо ви навіть зараз це не зробите. А ми зараз будемо намагатися заставити президента зробити це, тому що вони повинні були зробити ці територіальні громади і юридичні особи ще в 96-му році, коли прийняли Конституцію нову. Тобто там все передавалося територіальні громади, і ми з вами в територіальну громаду встановились власниками землі, там, сільради, оцього клубу. Скільки у вас населення є людей, то у кожного тут часточка ота, одна там. 20-тисячна, одна там, 2-тисячна. Тобто це ваша власність, якою ви розпоряджаєтесь. А зараз вона просто нічия. Як ото, знаєте, говорять, зароби спочатку нічиїм, а потім своїм. І вони, як пан Роман, ми сюди йшли, він каже, що це єдиний клуб, який залишився, так? На 4 села. А якби в 96-му році попередавали в територіальні громади, я переконана, що ви би не дали попродавати там всі інші, так? Чи що, щоб порозвалювати. Своє ж ми ж на своєму подвір'ї не даємо нічого вкрасти чи розваляти. І тут би так сталося. Ми зрозуміли, що відбулося. Ви побачили, як цей механізм працює. А ми, як підприємці, ми задавали собі питання, що відбулося. Я, як юрист, просто лопатила там і читала законодавство, і я зрозуміла, що відбулося. Відбулося те, що
Ми з вами не стали власниками цієї держави. Я бачу тут люди, які прожили в Радянському Союзі, де, і знають, що в нас в Радянському Союзі була загальна народна власність, правильно? Тобто кожна людина, українець, там, в 96-91 році, коли ми проголосили незалежність, вона мала до 52 мільйонну частку власності всієї території. А ви щоб знали, що 52 мільйонна частка коштує, вона еквівалентна 276 тисяч доларів на кожного громадянина. А тепер перемножте на 4, якщо у вас 4 члена сім'ї, чи на 3, так, чи на 2. Так? Якби ми мали той мільйон доларів, кожна родина, да? Ми жили би нормально. Але ми його не маємо. Чому? Тому що оця 52 мільйона власність, національне багатство, іншими словами, яке було загальнонародною власністю в СРСР, його просто розікрали. І ми з вами, і ми так само, ми це дозволили, тому що ми не знали. І оцей весь механізм, як вони називають, їх система, да? Там, органи влади, місцеві, там ще якісь, вони просто не існують на фундаменті, на народі, який є власником цієї всієї території. А в 96-му році загальнонародну власність нашу вами вони зобов'язані були передати нам на територію територіальні громади юридичні особи, чого не відбулося. Тобто, вони нас практично обікрали. А що таке національне багатство? Я ще хочу сказати, що це нам дає, національне багатство? Тому що в кожній країні, в Європі, ви ж так далеко до Європи, то ми так далеко. От, ви ж знаєте, що там є такі, ну, якби, багаті, серйозні, які контролюють органи державної влади, громади, громадяни. Так? А в нас цього немає. Чому? Тому що ви зрозумієте, про що я говорю? Тому що ми з вами відбулися як власники. Нема власника, нема господаря, правильно? І тому оцей механізм, його треба запускати, тому що ми з вами точно хочемо жити як в Європі, правильно? А там живуть громади. І там громада контролює все. І цей механізм, дякуючи Богу, він у нас прописаний в Конституції, його треба або ми ініціювати, або президента заставляти це зробити, а ми будемо робити з вами одночасно. І ви будете про це знати, ми вам даємо інформацію про те, щоб ви розуміли це. І президента будемо заставляти встановити конституційний лад. Тому що поки він не встановлений, вони всі розікрали вже. 76% національного багатства розікрали. Значить, а що таке національне багатство? Це те, що зароблено поколіннями наших попередників. Наших батьків, там, бабусів, прадідів і все інше. Тобто це те, що у всьому світі забезпечує соціальний захист. І в нас, я вам говорю як юрист, що в нас в законодавстві прописано, що національне багатство забезпечує соціальний захист. Що таке соціальний захист? Це ваші пенсії. Вона повинна бути не 800 гривень, а більше. А чому вона така? Тому що розікрали все. От, тому, крім того, що таке національне багатство, соціальний захист, який забезпечується за рахунок національного багатства. Це і ліки, це і там, пенсії не тільки пенсіонерам, а й афганцям, і чорнобильцям, і хворим дітям, там, і все інше. Тобто там, де людина сама собі допомогти не може, їй допомагає держава. І ви їздите в Європу, ви бачите, що там саме так. Там немає дітей жебраків чи хворих людей там, на невиліковні хвороби, які просять по телевізору, допоможіть і скиньтесь грошима. Такого просто не може бути. Це, знаєте, це для нас, ну, не знаю, сором, що держава не може забезпечити, а вона не може забезпечити саме тому, що розкрадене національне багатство. І ви мені зараз кажете, ну його вже розікрали, да? А я вам скажу так, що у нас в Черкасах там є люди, які теж займаються територіальними громадами, так люди таку казочку розказують, і ви її дуже добре зрозумієте. От село, да? От помре людина, а у вас тут кордон далеко, дітки там за кордоном, не приїдуть, не зможуть оформити право власності. Стоїть хатина, що з нею буде? Що зробить? Розіб'ють, покрадуть. Там щось познімають, ну, тобто нема господаря і роби, що хочеш, правильно? А що буде, коли повернеться господар? Встави вікна, все полагодить, правильно, і буде нормальна хатина. Так от,
А я ще додаю до цієї каждочки, і ще й на пічці, коли то поб'ють, поламають, да? І ще й на пічечки понапишуть Ахметов, Пінчук, Фірташ, там іще що-небудь. І от коли господар повернеться, що він зробить? Полагодить все і витримує те, що Пінчук, Ахметов, там і все інше. Тобто наша власність з вами, вона нікуди не ділася, вона от поряд. Видіть, да? От земля, вон там сільрада, ось клуб, і ще щось. Воно в нас є з цієї пічечки. Це треба витерти. Пінчук, Ахметов, все інше. Тобто, щоб ви розуміли, що це реально, тому що це все наше, і воно нікуди не ділося. Тому давайте повертатись в цю країну господарям. Все інше нічого не змінить, тому що є господар, є фундамент. Нема господаря, вони всі висять в повітрі, і ми не знаємо, кого ми там обираємо, ми просто не контролюємо процес. І що мені хотілося ще вам сказати, що, звісно, може і треба подумати, що воно вам і не потрібно, але ж є онуки, діти, правнуки і все інше. І я сюди так само приїхала, тому що в мене є діти, онуки, і в мене душа розривається за те, що якщо ми зараз, я вже вам не розказую, як вони почали красти все це з 91-го року, там Кравчук, то 450 депутатів, і все інше до 96-го половину розікрали, і в 96-му не передали в територіальні громади, правильно? І у нас є ще один документ, який вони нікуди не дінуть. Це Конституція України зараз, 96-го року, в якій вони по-іншому, просто, ну я як юрист вам говорю, чому вони по-іншому в Конституції не могли прописати, як в Європі, що територіальні громади – це жителі, об'єднані спільною власністю, тобто юридичні особи, власники, написано, загальна народна власність, тобто кожного частка. У нас є з вами референдум про проголошення незалежності. Проголошення незалежності, ми її проголосили не для того, щоб вони там 20 людей чи скільки вирішили, що це Україна, їхня власність. Ми проголосили цю незалежність для того, щоб бути власником цієї держави, правильно? І у нас є ще один документ, який вони нікуди не дінуть. Це Конституція України зараз, 96-го року, в якій вони по-іншому, просто, ну я як юрист вам говорю, чому вони по-іншому в Конституції не могли прописати, як в Європі, що територіальні громади – це жителі, об'єднані спільною власністю, тобто юридичні особи – власники цієї території. Тому що є міжнародні норми, і дякуючи Богові, Україна з 78-го року підписує дуже багато міжнародних угод, які її, знаєте, от ставлять такі умови, що вона повинна приймати законодавство європейське налаштоване, вона не може по-іншому. І в тому вони в Конституції прописали, що да, вони власники. Але цього не виконали. І тому, якщо ми вже про це зараз знаємо, то ми з вами просто зобов'язані стати власниками, відновити, як я кажу, встановити конституційний лад і вже спокійно йти з цього світу за наших дітей і онуків. Дякую вам. Якщо, може, питання є якісь? Дивіться, в нас ми вибираємо сільських депутатів. У нас є місцева штаба, ага. Це сільська рада вважається. Є місцеві жителі, місцеві зони. У нас є голова, у нас є сільська рада, і ми вибираємо сільських депутатів. Так. На яких підставах, виходить? От зараз? Та не в мене. От я вам розкажу. От дивіться, що відбулося. У них вже все фікція. Нема територіальних... Це в кого? Ну, от тих, що там сидять у тих кабінетах. У нас якийсь законодавча держава свого? Ну, ви знаєте що, як же це по-іншому сказати? От я вам зараз розкажу, чому от, ми знаємо точно, що їх немає. Вони є... Якщо їх немає, то однозначно. Можна я договорю? Ви розумієте, вони там сидять, поки ми їх визнаємо. Я вам зараз розкажу юридично... Пані, вибачайте, місцевих депутатів не вибирають. Я їм про місцевих говорю так само. От дивіться, чому і місцеві депутати, і Верховна Рада, і всі інші нелегітимні, я вам розкажу. Тому що у нас просто з вами при... У них просто повноважені. Ну, послухайте, я все-таки розкажу, щоб ви зрозуміли, чому. Значить, коли ми з вами набули незалежність, то у нас кожного 52 там, мільйонні частина, кожного. Ну, зараз 46 мільйонна частина, бо вона зменше стала. І оця частинка,
вона, вірніше, 46 мільйонів цих частинок – це загальна, вірніше, у нас з вами спільна сумісна власність, але не оформлена, не оформлена в юридичні особи, територіальні громади і держави. От ви, якщо знаєте, що таке юридична особа підприємства, якщо ти не оформив юридичну особу підприємства і туди власність не поклав, то ти не власник іще. Ми набули з вами право власності за Конституцією, як це називається, правоздатність. Право в нас є на цю власність, але немає дієздатності розпоряджатися тою часткою нашою кожною. Поки ми не об'єдналися юридичною особою і не вирішили відповідно до законодавства голосувати. Що? Я можу пояснити. Давайте так. Кравчук в 93-му році сам себе проголосив президентом незалежної України. Ніхто його не вибирав. Верховна Рада УРСР себе оголосила Верховною Радою України. Самі себе проголосили. Та ж можна? Я визначаю, я договорю і чекаю. А то будь ласка, Рада. Я договорю все-таки, тому що я думаю, що це дуже важливо, суттєво. Поки ми не об'єднали з вами в акціонерне общество, територіальна громада, да, і не склали статут, то скільки у вас жителів в селі? Тисяча у нас. Тисяча, так? Да? То кожен з вас не може замість тисячі інших, 999, голосувати і вирішувати, хто буде управляти. Чому? Тому що ви не набули дієздатності розпоряджатись часткою іншого, поки не зробили юридичну особу. І поки це так, то це просто фікція, що ви ходите і голосуєте. До речі, ми скачали статути міст, вірніше, вони однакові в них. В Канаді у них статут територіальної громади 300 сторінок, це як акціонерне товариство. Там прописано кожний шажок, як це робиться, як висуваються депутати, як відзиваються, як проводяться збори, як делегуються повноваження. Ну, тобто там всі дрібнички прописані. І тому, поки ми кожен разом з вами не набули права власності на тисячу осіб, кожен не може голосувати і за іншого вирішувати. Тобто, ну це просто фікція. І так і в державі точно. Значить, можна, так? Да? Да. Ну, я сказав, президент самозванець, Верховна Рада, це зговір був, да? Вони взяли владу свою, так? Забрав. Ніхто цього не дав. І тепер вони, починаючи зверху донизу, розділяють повноваження. Не ви наділяєте повноваження депутатів своїх місцевих, а вони дають, ага, оце ми дамо, це не дамо. Що відбувається? Центральна громада. Ви, це та сама община, так? Село, от має землі, значить, і вони цими землями розпоряджаються. Вони розпоряджаються лісом, вони розпоряджаються надрами, всім іншим, так? Є озеро Чистово, мають право з ним робити те, що хоче громада. Що відбувається у нас? Хто лісом розпоряджається? Голова губернатор. Ви його обирали? Голова райдержадміністрації. Ви його обирали? За межами населеного пункту. Так, яку за межами населеного пункту. Але це ж ваші землі. Елементарний приклад. Я з Нетішина, Хмельницька адміністрація. Так? Половина бюджету міст, області, області формує атомна станція за рахунок податків. Крім того, цього року 24 мільйони із бюджету міста забрали в область. Бо так вони захотіли. А тепер, щоб поремонтувати дорогу, треба йти до губернатора, кланятися, просити, дай мені пару мільйонів, щоб я проремонтував собі дорогу. А він питає, а ти з партії регіонів чи ні? А ні, ну то вибач, я тобі нічого не дам. Так виходить. Тепер, ви заробили 100 рублів. Приходить до вас дядько, сусід, і каже, я буду розпоряджатися твоїми грішми. І виходить, забираю все, а потім я тобі подумаю, чи дати це грішні дати. Оце те, що відбувається. Ви таке потерпите, якщо у вас в хаті робиться. Ясно, що не потерпите. А тут ми терпимо, бо нас так причини. Ви те, що сьогодні почули, переваріть. За перший раз його важко зрозуміти. Але якщо ми з цього не почнемо, то по ній. Да, будь ласка. З вашого носу, дивіться, нас, наприклад, на селі є, ну нехай там 4-5% цих підприємств якихось там. Ну, вони ж платять податки. Куди вони будуть далі? От ви кажете, на станція, вона виділа великі кошти, і десь там вони пішли. І що, місцеве самоврядування? Ну що, вони зробили дорогу? Чи ми добилися, що зробили дорогу? Я вам спочатку розповідаю, що наші гроші, які зроблені нами, їх забирають і... Ну, я зрозумів, що станція чи там електростанція стоїть на території з громади. Так. Кошти пішли куди?
на обласну раду. Вони собі забрали. Ми забули, що є районна рада, а де далі, де село? Я розповідаю про те, що має самої. Місто є обласного підпорядкування, району там немає. А так, значить, питання в чому? Є податки за вклад. Давайте послухаємо, як воно може бути, щоб ті гроші лежалися в нас. От нам людям цікаво. І ви ще сказала, коли на Хортиці створили територіальну громаду, вони створили свій бюджет. І кошти почали поступати в їх бюджет. Бо Хортиці – це острів. А там же ж село, це село. Зараз вам пані Кривенко, вона представляє, що це не сам Запорожжя, це є село в Запорозькій області. Я їздила літерата. Це особисто на Хортиці. Я бачу там оцю фортецю. Ні, ну ми не говоримо про острів, ми говоримо про село Хортицю у Запорізькій області. Добре, от ви кажете, ну от кошти прийшли. От як ми ці кошти можемо втримати в себе? Територіальна громада, ви маєте свій статут. Територіальна громада має круглу печатку і свій рахунок. І на той рахунок надходять всі кошти з місцевого бюджету. Як людям зацікавити нас, щоб ми мали статут, ми треба зацікавити закони, мали печатку, щоб ми мали щось. А ви будете юридичне лицо. Ви будете юридичне лицо. Громада. Ви можете вибирати свого председателя. А ви будете вирішувати. Якщо вам депутат этот не нравится, ви його можете назвати в будь-яке время і вибрати свого депутата. Питання стоїть чого? По Конституції. Хлопці, давайте так. Якщо ми хочемо щось зробити, ми шукаємо як. Голова хоче два слова. Це наш спільнота. Я вам хочу сказати по голову про всіх інших. Хороші слова, два питання. Ви його лишаєте, не лишаєте, це ваше право. Але є право громади, тобто народу України, так, вирішувати свою, скажімо, владу, реалізовувати свою владу напряму. Ви зараз ми воді громада і сільська рада, але як це все собі... Ви не громада, ви не юридична... Ні, ми зробимо громаду, я згідно, ми зробимо перепис там, чи якось референдум, підпишемося. Розписуєте свої повноваження, наділяєте голову свого тих повноважень, які ви вважаєте за потрібне, і далі ламаєте цю систему і гаразд. Значить, ви створюєте свій бюджет. Ми вибирали у депутатів, ви є сільська рада, я не знаю, хто її нагадує. Ви чуєте, як я розказала в Хортиці? Вони створили своє, і бюджет свій отримали. А та сільська рада, вона просто розвалилася. Вони пішли по хатах і все. Тому що... Треба якийсь референдум прийняти? Значить, ви маєте повноваження, які достатні для того, щоб рішити все без голови адміністрації? Це голова. Так, сільський голова... Підійди сюди, Юра. Ви так зараз це все гарно говорите, направду дивишся і думаєш, що теж так воно є, як воно є. Повірте, це далеко не так. І я вам скажу... Ріма. Дай чоловіку сказати. Ні, ви дискусію робіть, це дуже правильно. Ні, ну я повинна так. Та будемо закінчити мислі свої. Ми з села, ми з села. Це не все так, як ви говорите. От скажіть, зараз ми всі говоримо, що гроші будуть лишатися тут. Чи реально, от у нас є село Руда, от територія, на тій території є якісь підприємства, які готові, от кошти нікуди не йдуть, вони готові сама село Руда себе окупити, зробити дороги, дати належне... Ну чому? Ми село Руда вводить сільську раду. Це перше. Добре, я говорю про Руду. Я не знаю, батьків, у нас село Руда вводить сільську раду. Ігорович, я тобі говорю. Я кажу, ми готові? Чи нам треба, нам потрібно зробити народний дім, правда, зараз класний народний дім. Але ніхто не знає, якими методами він був зроблений, правда? Ну ми теж є приміські райони. А чому ніхто не знає? Ні, ну чого? Вас мається на увазі, вас ніхто не знає? Вас ніхто не знає? Ніхто не знає. Ні, я маю на увазі, вас ніхто не знає. Я не вступаю в дискусію, я просто кажу, ви розумієте, що я кажу, що не все так, як воно є, тому що ми не в змозі заробити на ту саму дорогу, на цей самий ремонт народного дому і оплату соцсфері. Можна я відповім? Послухайте сюди. Значить, оці маніпуляції з дорогою, то це дорога взагалі
ремонтується за державний бюджет. Вона ніколи не ремонтується за місцевий бюджет. Вона ремонтується за наші оті платежі, як вони правильно називаються, що ми платимо раз на два роки, коли отримуємо транспортний збір. Я відповідаю на це питання так, що ліпити до територіальної громади дорогу немає жодних законодавчих підстав. Крім того, якщо у вас є цей будиночок, його треба відремонтувати, то у вас є, крім того, що якісь хоча б підприємства, є податки з зарплати, є податок на землю, правильно, чи орендна плата землі. Тобто це якраз те, що дає вам можливість мати свій бюджет. І тому я не думаю... мало того. Ви не розумієте, це того мало. Ми не будемо вступати в дискусію. Три хвилинки, ще вашу рутину часу я йду. Ви говорите зараз, що дороги не слід судалі пити. Це неправда. Бо тому, що є дороги комунальної власності, і є дороги... Сільські. Сільські дороги є на балансі сільської ради. А скільки ви порятували? Скільки ви порятували цих доріг? Ви проїхали? За який час? За який час? Ви кажете, на Русу Кузячі дорога. От якщо ви плануєте і ви зможете її побудувати, ви чому? Панове, дайте, Василь, три хвилини, і ви будете говорити. Оце дорога, як ви їхали на Руду, це є дорога обласного значення. Обласного значення. Наша дорога, оця, яка є, от якою виїхали до Руду, у нас по селі, у нас є вулиці, які треба ремонтувати. От я це сказав. Це за ці дороги не прийде ні державні кошти, ні ніякі, правда? Ну так, бо ми бачимо, що ми дороги республіканського значення у нас немає. І тому це все добре, що ви говорите, дуже прекрасно. Але що не зможе все. Ви ліпите горбату, вибачте, ми всі підприємці. Ну, скажіть, будь ласка, скільки чиновників?